Близько 9 ранку. Мікрорайон Ружична обласного центру. Мобільна група у складі працівників управління Укртрансбезпеки та патрульної поліції чекає на нелегала – водія, котрий перевозить пасажирів за маршрутом Кам'янець-Подільський-Хмельницький. Дані рейди проводяться щоденно, під час яких виявляються нелегальні перевізники, які здійснюють перевезення пасажирів без документів. Ну, перш за все, це потрібно зареєструвати свідоцтво про підприємницьку діяльність, ліцензії і дозвільні документи на маршрут. Я працюю від громадської організації «Народ автотранс», перевожу їхніх людей. Які маєте документи на перевезення пасажирів? Будь ласка, пред'явіть. На даний вид перевезень у вас має бути ліцензія, державна ліцензія, яка видається державним органом. Я везу, я від них працюю, розумієте? Я працюю, в них є всі документи. Перевізник Едуард Галюк працює на громадське об'єднання «Народ автотранс». Має цілу купу документів з печатками. От лише на думку представників Укртрансбезпеки, ці документи не такі, як треба. Відповідно до 164 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо надання послуг перевезення пасажирів автобусами без ліцензії державного зразка, яка надає на це право. Даний штраф передбачає в розмірі від 1000 до 2000 неоподаткованих мінімум громадян, тобто від 17 до 34 тисяч гривень. Пасажири невдоволені. Їхали з Кам'янця на мікроавтобусі «Мерседес Спринтер» з комфортом, а тут їх затримують. Натомість перевізники, котрі працюють за ліцензією державного зразка, вважають таку перевірку потрібною, оскільки так звані нелегали відчутно заважають їхній роботі. Весь платний пасажир їде на нелегалах. Тобто вони інваліда чи члена учасника АТО, вони не повезуть його безкоштовно. А влада вимушує вести цих людей. Вимагають обновлювати рухомий склад, питають, чому така зарплата водіїв, там 2-3 тисячі, чому не 5. Водночас перевізник Едуард Галюк переконаний, його зупинили незаконно, а з документами все гаразд. Всі завірені печатями, всі согласовані кругом по всіх інстанціях. Я з людей перевезено? Рік. І не було жодних проблем? Жодних проблем не було раніше. А як ви вважаєте, чому зараз такі проблеми? Ну, може, з подачі наших тут таких от нібито легальних маршрутів. Посадовці пояснюють, облави на нелегалів відбувалися і раніше, проте не так часто. Від 6 травня представники мобільних груп на Хмельниччині виявили вже 12 нелегальних перевізників, що працюють на Кам'янець-Подільському, Летичівському, Старокостянтинівському та Волочиському напрямках. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.